На Харківщині, на півночі, зокрема області, окупанти-байкери підірвалися на мінах. За даними оперативно-тактичного угруповання Харків, сталося це напередодні. Два російські загарбники рухалися на мотоциклах в районі населеного пункту Глибоке. Однак не впоралися із вибором безпечного маршруту і поповнили, зрештою, загальний перелік втрат ворога на Харківщині. Про оперативну ситуацію, зокрема, на Харківському напрямку, будемо говорити далі. У нас на зв'язку офіцер 2-го окремого загону Центру спеціального призначення «Омега», позивний «Стіг». Пане Стіг, вітаємо вас. Вітаю вас, доброго дня. Перед тим, як ми почнемо спілкуватися з вами, хочу нагадати, що Центр спеціального призначення «Омега» якраз здійснює оборонну операцію в нас на Харківському напрямку і потребує певної допомоги. Тому, якщо у вас є змога приєднатися до збору на потреби цього загону, будь ласка, зробіть це. Є можливість задонатити за допомогою QR-кода, ви його бачите зараз на своєму екрані, і також банківська картка активна, тому зробіть це, підтримуєте наші оборонні спроможності, зокрема на Харківському напрямку. Ну, а на що саме збирає Центр спеціального призначення «Омега», я думаю, пан Стіг зараз нам пояснить. Пан Стіг. Так, зараз ми на тактичному рівні з ворогом достигли певного технологічного паритету, і для того, щоб тримати цю планку, тримати цей рівень, або навіть бути на крок попереду, ми постійно потребуємо удосконалені технології БПЛА та засобів радіоелектронної боротьби. І саме на це ми збираємо. Ну, в принципі, потреба, ви розумієте, от хто слідкуєте зараз за нашим ефіром і бачив наше спілкування із хлопцями, які здійснюють операції, боронять нашу країну на Лимано-Бахмутському напрямку, потреба та сама. FPV-дрони і засоби електронної боротьби, фактично те, що береже наших оборонців на землі і убезпечує Збройні Сили України, Сили оборони від таких непотрібних і болючих втрат наших оборонців. Зокрема, от тих людей, які знаходяться безпосередньо на землі. Це наша піхота. Тому, будь ласка, донатьте. Банка також велика. Це 1 000 000 гривень. Десята частина лише зібрана. Якщо маєте змогу задонатити просто зараз, скористайтеся QR-кодом, скористайтеся банківською карткою. Розмір донату не має значення. Відмовтеся сьогодні від кави, це я вже так суб'єктивно від себе, і спрямуйте ці 40, 50, 60 гривень на Центр спеціального призначення «Омега». Пане Стігу, поки ми от зараз будемо спостерігати, я буду оголошувати, як рухається цей збір, але хочу все-таки дізнатися про оперативну ситуацію на Харківському напрямку. Наскільки вона сьогодні складна, наскільки вона сьогодні загрозлива? Ситуація дійсно складна, але тим не менш контрольована. Окупанти не полишають спроб штурмувати позиції сил оборони. Ведуть активну розвідку, в тому числі за допомогою БПЛА, які залітають іноді в тил наш, на жаль. Ми активно намагаємось цьому протидіяти. Активно працюють групи ударних БПЛА, активно працює наша піхота. Тож, в принципі, ситуація залишається контрольованою і окупантам не вдається просунутися вглиб нашої території. Питання про якісь прориви наразі не стоїть. Стосовно Вовчанська, Глибокого, Липців, якщо є змога якусь інформацію надати? Ситуація як на Вовчанському напрямку, так і Глибоке, Липці, вона в принципі, можна сказати, ідентична. Там різниця здебільшого в рельєфі місцевості. Зараз вже час іде до осені і вже укриттів стає дедалі менше природніх, тому трошки тактика буде змінюватися. Можливо, збільшиться трошки сіра зона між позиціями нашими та позиціями ворога. Але будемо виходити з того, що ми маємо станом на зараз, і відповідно працювати, здійснювати певні заходи.
10 тисяч гривень вже перерахували наші глядачі, які слідкують за нашим спілкуванням у прямому ефірі. Я нагадаю, що ми підтримуємо збір на потреби 2-го окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». Наші оборонці зараз діють на Харківському напрямку. І цей збір стосується засобів радіоелектронної боротьби, а також фактично дронів, які будуть захищати наших оборонців на землі. 20 тисяч вже перераховано. Надзвичайно вдячний кожному, хто здійснює ці донати просто зараз. Якщо ви слідкуєте за цією трансляцією вже в запис, робите це через YouTube, будь ласка, скористайтеся також цим QR-кодом, який ви бачите на своєму екрані. Також можна скористатися номером банківської картки. Банка відкрита, вона активна, збір великий, тому давайте за можливості підтримуємо наших хлопців якраз на Харківському напрямку. Пане Стіг, скажіть, будь ласка, от ми зараз озвучили інформацію про те, що 2 окупантів вдалося відправити на концерт до Кобзона, які пересувалися там на мотоциклах. Оця тактика пересування на мотоциклах, чому вона час від часу виринає? Наскільки вона ефективна в застосуванні цьому окупантом? Так, тактика має дійсно свої переваги і відповідно недоліки. По-перше, це мотоцикл – це легка, маневрена, швидкісна, високомобільна ціль. І коли їх багато, відповідно, навіть ударними БПЛА дуже важко відпрацювати одразу декілька цілей, і певні з них вони досягають своєї точки призначення. Недоліки цієї тактики – це те, що ціль ця не броньована, відповідно, і з певними наслідками для окупанта. Іноді буває. Тому для нас це не новина. Ми працювали вже по цим цілям. Ми з такою тактикою добре знайомі. Вони використовують її щонайменше з весни цього року. Чому вони це роблять? Ну, по-перше, в ті місця, куди можна доїхати на мотоциклі, бронетехніка найчастіше не доїжджає просто. Вони мають якось здійснювати свою поповнення логістики, евакуацію здійснювати, і вони це роблять на мотоциклах, бо іноді іншого шляху для них просто немає. Відповідно, це один мотоцикл, один окупант, чи вони там групами пересуваються на цих мотоциклах? Особисто бачили групу з 4 мотоциклів, яка здійснювала евакуацію також групи з 4 осіб. Ага, тобто воно використовується не лише для доставки, виходить, цих людей туди, а і для евакуації. Так, бачили евакуацію поранених середньої важкості навіть на мотоциклах. Так. 30 тисяч гривень тим часом вже перерахували наші глядачі. Вдячні кожному за ті донати, які ви здійснюєте просто зараз. Кожна гривня допоможе нашим оборонцям, зокрема, от на Харківському напрямку, де перебуває офіцер 2-го окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» з позивним «Стіг». Зараз ми на прямому зв'язку і спілкуємося про те, яку, зокрема, тактику застосовує окупант, наскільки загрозлива ситуація там. Пане Стігу, стосовно застосування бронетехніки на Харківському напрямку, інформація, яку надавали нам в 3-й штурмовій бригаді, зводиться до того, що відбувається певне накопичення на тих відтинках або в тій зоні відповідальності, в якій якраз веде свої операції 3-я штурмова. Що ви можете сказати? Чи дійсно це так, чи дійсно ворог накопичує важку техніку? Стосовно накопичення та подальших дій противника, це, напевно, інформація і подальші плани. Це більше питання до розвідки. Ми такого не відмічаємо. Єдине, що можу сказати, що окупанти використовують бронетехніку для поповнення своєї логістики, для поповнення особового складу на передових позиціях. І, так би мовити, використовують техніку в один кінець. Тобто це не йдуть якісь там передові зразки техніки, це старі радянські зразки, такі як МТЛБ, БМП-1, БНД і так далі. Тобто вони просто посилають на позицію 1, 2, інколи 3 одиниці бронетехніки, і вони розуміють, що ця техніка може не доїхати навіть до позиції. А якщо вона доїде до позиції, вона не встигає розвантажуватись і знищується буквально
перед тим, як окупант навіть може з цієї техніки десантуватись. Тому я думаю, що тактика накопичення техніки, вона не стосується проривів, це моя особиста думка, це більше про поповнення якоїсь логістики та передових позицій особовим складом. Бо майже вся територія, якщо не сказати, що вся територія лінії бойового зіткнення, вона контролюється групами ударних БПЛА, і просто так заїхати на бронетехніці, ну це, якщо неможливо, то дуже близько до цього. А що стосується застосування, зокрема, КАБів і ФАБів на Харківському напрямку, чи бачите ви якусь зміну цієї динаміки, ну, враховуючи те, що відбувається Курська операція? Від початку Курської операції, як я вже неодноразово казав в інтерв'ю, була нам відмічена, було зниження кількості застосування КАБів і ФАБів конкретно на даному напрямку. І причому це було таке відчутне зниження застосування цього типу озброєння. Майже декілька тижнів взагалі нічого не було. Зараз, коли пройшло майже 2 місяці після початку Курської операції, ми знову бачимо подекуди застосування керованих авіабомб. Але знову ж таки, це ну не в тій кількості, як це було 2-3 місяці тому. Тобто певне зниження є, і це, на мою думку, дуже добре. Стіго, ми вам дуже дякуємо за те, що знайшли час вийти в ефір, з нами поспілкуватися. Розуміємо завдання, розуміємо важкість цих завдань і сподіваємося, що це розуміють також і наші глядачі, які за час нашого спілкування перерахували вже станом на цю хвилину 40 тисяч гривень на збір на потреби другого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». Друзі, збір не закривається, банка 1 мільйон гривень, зібрана лише 10-та частина, трошки більше. Дякуємо всім, хто долучився, і що нам вдалося за ці кілька хвилин закумулювати кілька десятків тисяч гривень, але збір не зупиняється. Будь ласка, скористайтеся цим QR-кодом, скористайтеся цією банківською карткою, навіть якщо ви дивитеся це вже в запису. Нічого страшного, кожен донат, кожна гривня наближає нашу перемогу. Це без сумніву так, і це зовсім не якісь голосні слова чи фантазії. Офіцер другого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» Стіг, дякуємо ще раз.